Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про торгівлю людьми, причини цього та наслідки, і де у Дніпрі можуть допомогти. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідувачка сектору опіки та піклування Управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради Оксана Білоусова та голова організації «Промінь Дніпро» Олена Моргун. Вітаю вас. Вітаю. 30 липня – Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Пані Олено, чи настільки це велика проблема зараз? Які основні причини, що сприяють розвитку торгівлі людьми, можна виокреслити? Насправді, у всьому світі це величезна проблема. Чому Організація Об'єднаних Націй визначила цей день? Для того, щоб підвищувати обізнаність людей, щоб запобігати, для того, щоб люди знали, що ця небезпека не зникла. Що таке торгівля людьми? По-перше, за все, це злочинний бізнес. Це організована злочинна злочинність. І доки будуть злочинці, доки світ не буде ідеальним, поки будуть надприбутки, мабуть, у всьому світі буде така проблема. Насправді немає жодної країни у світі, де немає торгівлі людьми. Надприбутки – це експертні дані, що перші три злочинні діяльності, які мають надприбутки, це торгівля зброєю, торгівля наркотиками і торгівля людьми. Експерти кажуть, що 10 мільярдів кожного року заробляють торгівці людьми, їх називають трафікери. Тому ця проблема актуальна, вона змінюється. Людство, яке не так давно ще на, скажімо, рівні держав визнавало, що можна торгувати людьми, тобто було рабство, було кріпацтво на нашій території, досі не відійшло від такої злочинної діяльності. Ми розуміємо, що передумовами, причинами може бути міграція. Міграція, яка зумовлена війнами, стихійними лихами. І, звичайно, Україна, яка знаходиться в такій важкій ситуації, в ситуації війни вже третій рік, економічної нестабільності, величезної міграції наших громадян, громадянок, звичайно, ми теж потерпаємо від такої ситуації. І, знаєте, дуже часто питають про статистику. Так. Яка ж статистика? Ми кажемо про те, що це латентний злочин, латентна ситуація. Тобто ті випадки, про які ми знаємо, ми, наприклад, як соціальні структури, так, як громадськість, як поліція, куди звертаються суди, коли виносяться вироки, то ті випадки, вони складають не більше, ніж 5-10%. І так у всьому світі. Люди не знають, люди не звертаються, люди залякані. Ситуація дуже змінюється. Тому можу сказати, що прокуратура каже про те, що в цьому році зафіксовано 73 кримінальних провадження, а 121 людина отримала допомогу від держави. Це так званий статус, про це трошки пізніше. Але можна уявити, що цифри можуть в рази бути більше, бо проблема замовчується. 10 разів, звичайно, проблема замовчується з різних причин. То я сказала про такі глобальні причини передумови. Звичайно, є причини, чому люди не звертаються. Люди не обізнані, тому те, що журналісти так масово проводять інформаційну кампанію, долучаються різні структури, міжнародні організації це роблять у всьому світі один день, це дуже важливо. Звичайно, особистісні причини. Коли людина вразлива, коли людина втратила все, домівку, рідних, роботу, звичайно, вона більш вразлива. Коли вона переміщується в інші країни, на інші території, це теж вразливість. Звичайно, причин і передумов дуже багато, але ми зараз з вами можемо вплинути на підвищення обізнаності людей. Дійсно. Що ми робимо сьогодні? От хочеться запитати, які найбільш поширені форми торгівлі людьми, які існують на сьогодні?
Взагалі цей перелік відкритий, тому що їх дуже багато. Хотіла сказати, що це таке торгівля людьми. От є міжнародне визначення, воно відображення в нашому законодавстві. Це або незаконна угода стосовно людини. Ну, наприклад, коли продають дитину, так, це незаконна угода. Або три складові. Людину вербують, пропонують їй, скоріш за все, хорошу роботу. Її обманюють, потім на якомусь етапі починають тиснути, знущатися. І мета завжди експлуатація. А от види експлуатації, вони зовсім різні. Якщо взяти увесь білий світ, то, скоріш за все, найбільш розповсюджені – це сексуальна експлуатація, про яку чули дуже багато, це трудова експлуатація. І є різні види, такі як втягнення в злочинну діяльність. Наприклад, коли людей примушують частіше за все або примус, або несвідомо, наприклад, втягують у торгівлю наркотиками, втягнення в таку злочинну діяльність або в іншу. Може бути втягнення в порнобізнес. От зараз, знаєте, дуже багато цього в інтернет-просторі, так звані вебкам, коли молодих дівчат, хлопців, дітей починають розказувати їм, як це гарно, як вони можуть заробити, бо вони гарні, потім втягують в таку злочинну діяльність. А потім це може бути примусове сурогатне материнство, це може бути торгівлю людьми з метою вилучення органів. Все чаще, частіше ми стикаємося з тим, що людей втягують примусово жебракування, в тому числі дітей. І те, що останнім часом ми бачимо все більше, це примусове втягнення у військовий конфлікт, наприклад, коли людей примусом примушують чи взяти там автомат в руки, наприклад, дітей, чи рити окопи, чи щось робити на користь окупантів. І цей список відкритий, тому що можуть бути і інші види експлуатації. І це дуже змінюється, тому що коли ми починали працювати, коли Україна визнала цю проблему в 98-му році, коли в нас вже з'явилася кримінальна стаття, ми бачили більше сексуальну експлуатацію жінок. Останнім часом ми бачимо, що більше тих, хто звертаються, це чоловіки. І це при чому, що є така гендерна особливість, що чоловіки менше звертаються за допомогою. Тому такі види експлуатації, як трудова експлуатація і та експлуатація, яка відбувається всередині країни, це те, що ми бачимо останнім часом. Дійсно, форм дуже багато і потрібно обережно до всіх ставитись. От, пані Олено, яку роль відіграють міжнародні організації у боротьбі з торгівлею людьми? Тут величезна роль. По-перше, Організація Об'єднаних Націй. Тому що на міжнародному рівні країни і міжнародні організації, вони визнають, що це величезна проблема. Тому є міжнародні конвенції. Така конвенція Палермська, до якої Україна приєдналася в 2004 році. І ті країни, які приєдналися, ратифікували цю конвенцію, вони зобов'язуються разом із підтримкою міжнародних структур боротися з цим явищем, в тому числі надавати допомогу людям, які постраждали. І Європейська конвенція, тобто на міжнародному рівні все це визнано, і міжнародні організації, в тому числі гуманітарні організації, вони допомагають і висвітлювати цю проблему, вони практично допомагають розповсюджувати цей досвід боротьби і практично надають допомогу у реінтеграції, в реабілітації осіб, які постраждали. Велика увага, так, всесвітньому рівні цьому проблемі приділяється. А от як підтримуються та реабілітуються жертви торгівлі людьми? Ну, по-перше, я б не казала жертви. Ми зараз переходимо до такої мови толерантності, тому що, знаєте, коли людині кажуть, що вона жертва, це ніби такий її стан, з якого вона не вийде. Ми кажемо, що це люди постраждали. Постраждали від якого злочину. Їх вини немає. Тому ми кажемо їм, що вони мають звертатися за допомогою як до держави, так до міжнародних організацій, до різних соціальних структур, які надають допомогу. От, наприклад, в нас є такі телефони, як 527, вони підтримуються фінансово міжнародною організацією з міграції. Завжди можна зателефонувати, це безкоштовно, з 8 ранку до 8 вечора, і спитати, от в мене така ситуація.
Яку я допомогу можу отримати? Можна отримати консультацію, куди звернутися, і це в основному яка допомога? Ну, по-перше, інформаційна, яку допомогу можна отримати? Це підтримка психологічна, це юридична допомога, це допомога в лікуванні, це може бути допомога у тимчасовому проживанні і таке інше. Все це є у світі, скажімо так, в розвинутих правових державах і є в Україні. Тобто треба звертатись, так, не затягувати, і допоможуть знайти вихід цій організації. Дякую. Пані Оксано, які заходи проводяться для підвищення обізнаності про проблему торгівлі людьми? Ну, по-перше, по місту завжди проводиться їжа, недільно проводиться акція інформування населення Дніпровським міським центром соціальних служб. Для цього або розміщуються інформаційні матеріали на сайті Дніпровського міського центру, також роздається роздаткова друкована продукція у всіх велелюдних місцях міста, у районах міста. Кожен тиждень у новому районі. І так постійно. Який ви відгук бачите від людей, які беруть в цьому участь? Яка реакція? Ну, багато людей, хто заклопотаний, проходить мимо, а хтось буває також і виявляє зацікавленість, більш інтересується. Фахівці, які проводять інформаційні акції, завжди раді допомогти таким людям, розпитати, якщо в них є такий інтерес, можливо, є і знайомі, або ж люди самі могли стати постраждалими від торгівлі людьми, або ж потребують якоїсь допомоги більш інформаційного характеру. Тому фахівці завжди раді допомогти, дають адреси, телефони, за якими можуть люди звернутися. Також ці телефони є і в друкованій продукції роздатній, яка роздається. Також на особи можуть звертатися до Дніпровського міського центру соціальних служб, до громадських організацій, до обласної державної адміністрації. Це якщо потрібно, якщо особа постраждала, вже є в неї намір звернутися та отримати статус такий, то статус надається Дніпровською обласною державною адміністрацією безпосередньо у Дніпропетровській області, тож можна звертатися, отримати статус та далі претендувати на виплату єдиноразової допомоги, за якою можна звертатися до відділень соціального захисту, управлінь соціального захисту у місті Дніпрі, безпосередньо, якщо особа проживає в місті Дніпрі, і також до управлінь соцзахисту на тій території, де особа проживає. І виплачується такій особі, яка має статус, одноразова допомога від держави. А скільки це на сьогодні? 2,5 прожиткових мінімум, так. Ой, три з половиною прожиткових мінімум допомогу отримує і може якось далі рухатись, так вирішувати свої проблеми, так, звісно, з якою звернулася. Звісно, якщо казати безпосередньо про місто Дніпро, то в нас є центр соціального захисту «Мамине щастя», в якому можуть влаштовуватися постраждалі, але тільки жінки на цей час, постраждалі від торгів людьми, вони також по положенню про цей заклад, маємо право приймати таких осіб, ось жінок або жінок з дітьми. Також на території міста функціонує центр соціальної допомоги, тоді можуть прийматися чоловіки. Зрозуміло, дякую. Пані Олено, які ж існують основні труднощі та виклики у боротьбі з торгівлею людьми? Дійсно, трудощі, виклики дуже великі. Я казала, латентний злочин. Для того, щоб його виявити, тут повинна бути робота, по-перше, поліції. В Україні цим питанням займається міграційна поліція, яка виявляє ці злочини. Трудно, важко те, що люди не звертаються, тому що вони розуміють, що, ну, по-перше, може це для них бути дуже важко морально, вони не вірять в нашу допомогу. От пані Оксана розповіла про місто Дніпро, про те, що є заклади, працюють соціальні структури. І хочу сказати, що в нашій практиці, в роботі там, нашої організації, співпраці з міжнародною організацією з міграції, у нас були випадки, і не один, коли дійсно люди отримували комплексну допомогу, в тому числі дівчина з числа сиріт з дитинкою, яка
потрапила в дуже складну ситуацію, вона була, проживала, отримувала допомогу. Чоловіки, яких звільнили, наприклад, з так званих реабцентрів, вони отримали допомогу в центрі соціальної допомоги, крім того, що отримували ще психологічну там, допомогу, юридичну і медичну. Тобто, дуже важко розслідувати ці злочини, тому що це транснаціональні злочини. Часто буває так, що людину завербували, наприклад, в Україні, і зараз таке є, і ми бачимо, що є такі випадки, коли пропонують роботу, наприклад, дівчатам там десь в Польщі, наприклад, продавчинями чи офіціантками, потім перевозять в іншу країну, наприклад, до Польщі, а потім ще далі, і люди опиняються просто в ситуації експлуатації в закритих приміщеннях. Дуже важко довести цей злочин, виявити злочинців. Сьогодні, коли в нас, скажімо, настільки розвинута розвинутий інтернет, соціальні мережі. Сьогодні не треба, як це було колись, коли людей перевозили перед супроводом. Можна було виявити людину, яка супроводжує, да, а тоді вже шукати замовника і шукати експлуататора. На сьогоднішній день людям, наприклад, купують квиточки, людям дають гроші чи просто вмовляють їх кудись переїхати. Тому є така проблема, що важко доводити злочини, важко розслідувати, і навіть міжнародна спільнота каже Україні про те, що так, у вас хороше законодавство, у вас є соціальні структури, є спеціалізовані підрозділи поліції, але вироки не завжди великі, тому що максимальний термін позбавлення волі, це частина 3 статті 149 Кримінального кодексу, то до 15 років позбавлення волі. Це суттєве таке покарання, але часто суди не можуть винести такий вирок, тому що дуже важка ця процедура. І, до речі, міжнародна спільнота теж дивиться за країнами, які країни борються чи не борються з торгівлею людьми. От буквально нещодавно був оприлюднений звіт Держдепартаменту США, який досліджує і з боку, скажімо, самих держав, з боку там міжнародних організацій, громадських організацій, як іде цей процес. Є три категорії держав. Та категорія, яка дуже добре робить, бореться з торгівлею людьми, надає допомогу постраждалим. Друга категорія, де є проблеми, і Україна відноситься до цієї категорії. І третя категорія – це такі країни, які є, скажімо, ізгоєм у світовій спільноті, до яких застосовуються санкції, і в цьому році це 13 країн, до їх числа увійшли Росія та Білорусія. Там інші країни є, там Китай, Афганістан, Сірія, тобто ті країни, де дуже порушуються права людини, які є спонсорами, які і підтримують торгівлю людьми, в тому числі і на в державних інституціях. От таким от чином. Пані Олено, давайте наостанок трошки. Часу вже зовсім трошки залишилось. Наостанок просто поради якісь дайте, щоб людина не потрапила у подібну ситуацію з торгівлею людьми. От основні ключові поради. Ключові поради такі. По-перше, дуже небезпечна праця без оформлення трудових відносин. Тобто, робота як в Україні, так і за кордоном, невідомо яка, без оформлення трудових відносин, це щонайменше може бути експлуатація, вам не заплатять гроші. Документи. Буває так, що внутрішньо переміщені особи не мають документів, їх можна поновити, все треба робити офіційно. Звичайно, зробити копію документів, нікому їх не віддавати, оригінали, передивлятися, куди ти їдеш, де працевлаштовуєшся. Якщо є питання, звертайтеся за допомогою 527-1547, державна телефонна лінія. Звичайно, коли ми кудись переїжджаємо, в Україні за кордоном, може бути так, що нас утримують, навіть маючи телефон, ми можемо не сказати своїм родичам, батькам, що ми не в небезпеці. Якесь кодове слово, сказати якусь фразу, яка скаже про те, що ви в небезпеці. Звичайно, якщо
якщо вже бачиш, що ситуація якась така складна, то можна мати і другий телефон. Потім ми довіряємо волонтерам в Україні за кордоном. Бували випадки, щоб під видом волонтерів просто пропонували людям допомогу, людина сідала в якийсь невідомий автомобіль, кудись їхала. Так теж робити не можна. Офіційні структури, перевіряти інформацію і не погоджуватись на якісь, знаєте, ну, це ненормально, коли тобі дуже заманливі пропозиції. Да, заманлива пропозиція, ну, вона може бути дуже небезпечною. Так, дякуємо за такі поради. Сподіваємось, дослухаються слухачі до їх. І у нас ця проблема стане набагато меншою. Нагадуємо, сьогодні говорили про торгівлю людьми, причини цього та наслідки, і де у Дніпрі можуть допомогти. В гостях нашої студії були завідувачка сектору опіки та піклування Управління служби у справах дітей Департаменту соціальної політики Дніпровської міськради Оксана Білоусова та голова організації «Промінь Дніпро» Олена Моргун. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі!